Орієнтовно в перших числах квітня місяця, коли устаткується суха погода, планується розпочати поточний ремонт доріг по вулиці Леніна та Калініна, запевнив на черговій зустрічі заступник міського голови Олександр Сич, після того, як ми поцікавилися просуванням справ із виділенням коштів у сумі 950 тисяч гривень на позачерговій сесії Світловодської міської ради. Наразі проводиться об'їзд проблемних ділянок доріг для вивчення об'ємів, адже після зими ситуація невтішна. Підсніжники, так водії між собою називають новоутворені після морозів ямки, не лише створюють незручності, а й наражають на небезпеку. Тож влада має намір якнайшвидше провести тендер. На сесії говорилось про те, що будуть складатися комісії, які будуть контролювати саме якість виконання. Так? Это говорилось и на сессии, и говорилось с более высоких трибун, когда проводились замеры и проводились, скажем, определялся перечень работ нашей комиссии, которая составлена из представителей и службы организации дорожного движения нашей Державной автомобильной инспекции и обслуживающего предприятия Кабинета коммунальных послуг. Управление жилищно-коммунального господарства и других структур, также привлекались и те депутаты, которые заявили желание работать комиссионно в этой комиссии. То есть с их составом мы в их присутствии проводили обмеры этих объемов, которые необходимо делать, и также в том определялись именно те направления, те дороги, которые необходимо делать в первую очередь. Та не лише ямковими ремонтами завершиться боротьба с бездоріжжям. Цьогоріч планується капітально відремонтувати частину центральної вулиці. Спочатку дільницю Паркова Гоголя, а згодом Вадима Бойка. І декілька слів про вулицю, до якої була прикута чи не найбільша увага мешканців міста – вулиця Богдана Хмельницького. Ми не будемо переповідати всю складність питання – кошти, підрядник, область. Скажімо лише, що є надія повернення коштів до Світловодська. Принаймні, наразі йдуть перемовини. І в чому точно переконаний Олександр Сич – це те, що роботи на Богданці доведуть до логічного завершення. Ситуація по прошлому году по вулиці Богдана Хмельницького все-таки показало то, что не все так хорошо и так гладко, как хотелось бы с самого начала. Почему? Потому что и был проект, и было финансирование, ну, в связи с той ситуацией, которая существовала, не проплаты по державным нашим казначейским службам. Города объем выполненных работ не был дофинансирован на сумму 1,5 миллиона. И плюс те средства, которые в размере 3 миллионов, которые были выделены из державного бюджета, они были возвращены назад в бюджет. Тем не менее, областная администрация пока еще обещает о дополнительных выделениях средств для того, чтобы все-таки улицу Богдана Хмельницкого закончить в том виде, в том объеме, который изначально планировался ориентировочно в апреле-мае месяце. А що робити тим, у кого немає автомобіля і пересуваються вони виключно тротуарами, які теж у стані, м'яко кажучи, плачевному. На мартовській сесії, коли будемо коректувати наш бюджет, планується вставити вопрос о том, що виділення средств именно на улаштування тротуарів. Улаштування тротуарів планується так, як, скажімо, ніже у площаді, це із бетонних плит. Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Лютого інспектор Світловодського райвідділу управління Держтехногенбезпеки у Кіровоградській області Роман Довченко вирушив на черговий рейд, мета якого – ознайомити мешканців міста з основними правилами використання електричних нагрівальних приладів в житлових будинках. А це – використовувати нагрівальні пристрої лише промислового виробництва, обмежувати доступ до них дітей, уникати перевантаження електричних мереж, не залишати без нагляду увімкнені в електромережу нагрівальні прилади, телевізори, праски. Хочемо з вами вас ознайомити з правилами безпеки побуту, тобто утримання електрогосподарства, пічного опалення, газового опалення. А найбільше хочу зауважити на те, що недопущення паління в приміщеннях і в ліжку, тому що це приводить до виникнення пожежі та загибелі людей. Тут розписані всі правила стосовно утримання опалювальних приладів. Зараз ще холодно, використовуються опалювальні прилади, тому, будь ласка, ознайомтеся з цими правилами і не допускайте порушень, аби вберегти себе та здоров'я своїх близьких і ваше майно та будинок.
від пожежі. Самі димоходи перевіряємо, там все то саме. Дивимося за приборами, за всім. Курить взагалі в квартирі ми не куримо. І хоча світловодці запевняли фахівця в тому, що вони проінформовані та дотримуються правил пожежної безпеки, та як свідчить практика, такий побудинковий обхід все ж таки приносить користь, особливо для людей похилого віку. Використовувати лише справні прилади і не порушувати дані правила, які будуть у вас пам'ятки. Будь ласка, ознайомте своїх близьких, родичів, можете сусідам підказати. От. Таким випадком забезпечити безпеку собі і своїм оточенням. Це таке шанове. Дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, чи потрібна вам така інформація? Вона є корисною для вас? Ну, а як же? Треба іноді доводити до наших. А то старістю можемо і забувати ще. Тож будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. Альона Зазуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». Ще здалеку, під'їжджаючи до місця нашого прибуття, ми зупинили наш автомобіль, аби вийти і помилуватись краєвидами, які щойно відкрились нашим очам. І незважаючи на зимову пору року, на відсутність зелених килимів рослинності навколо, ми були вражені красою цього куточку. Невеличкі пагорби вдалині, десь там в балці крижана пляма, це ставок. І саме над ним, на узвищі, височіє Спасо-Преображенський храм. Така велич і краса навряд залишить кого байдужим. Але, на жаль, ця архітектурна пам'ятка нашої історії, яка знаходиться під охороною держави, все ще залишається зруйнованою. Ми в селі Талова Балка Світловодського району. Саме тут, понад 200 років тому, у 1806 році, було побудовано церкву. І, як свідчать історичні факти, останній запис про обряд вінчання датовано 20-30 роками минулого століття. Церква пережила Другу світову війну. Далі радянська влада розташувала тут хімічний склад. Але на стінах збереглись фрески із зображенням чотирьох євангелістів. Подекуди можна розгледіти і ліпнину. Дивлячись на цю споруду, мимоволі ловиш себе на бажанні хоча б одним оком побачити церкву такою, якою її бачили наші пращури. Метою нашого візиту до Талової Балки стало і знайомство з тими, у кого серце відгукнулось на мовчазний поклик зруйнованого храму. Саме такі слова я почула у відповідь на моє запитання щодо рішення про відбудову Спасо-Преображенського храму. Архімандрит Серафим говорить про церкву, що її можна і необхідно відновити. Рік тому він разом з двома священниками приїхали до села, аби розпочати справу відбудови християнської святині. Тут виникла ідея у створенні мужського монастиря. І через це встановлення, реставрація пам'ятника архітектури Спасо-Преображенського храму. То ці перші події, це в минулому році, прошлой зимой. Но переехать мы смогли сюда уже с братьей к концу весны. После Вознесения Господнего в прошлом году, это ближе уже к концу мая, несколько человек, пятеро человек, это были первый десант, можно так сказать. Потому что мы понимали, мы видели, какая здесь разруха, и понимали, что будет нелегко. Нелегко, да. И надо было, чтобы первая группа какая-то, она приехала и отреставрировала хотя бы несколько домиков для того, чтобы могли бы и остальные братья приехать. То можно так сказать, что начало работ это в прошлом году летом. Конечно, у нас в церкви все делается по благословению. Мое желание, да, было лично мое желание, потому что буквально при первой встрече сердце отозвалось на тот молчаливый зов, который был слышен от этого храма разрушенного, если так образно выразиться. Вот. И хотелось лично поучаствовать хотя бы немного своими силами, с Божьего благословения, чтобы этот храм возродился. Потому что без боли в сердце невозможно смотреть на эту картину. Это, да, было личное желание.
Но личного желания для церкви это еще мало и недостаточно. Нужно благословение, разрешение вышестоящего руководства. И вот уже по благословению нашего епископа Владыки Боголепа Александрийского Светловодского мы здесь начали деятельность по возрождению вот этой святыни. Наразі в селі проживають і працюють 20 ченців. Як характеризує їх настоятель, всі вони глибоко віруючі люди, переконані у своїх намірах щодо відродження православної святині, працелюбні та безмежно віддані своїй справі. Основа цього колективу – стержень, тому що ми хотіли, щоб з самих перших наших шагів тут була монашеська життя. І щоб тут була не тільки труд, але й молитва. Так управилось, что к нам присоединились два монаха из Почаева. Вот один иеромонах, иеродиакон, и люди духовной жизни, опытные. И это является нашей основой и оплотом, и стержнем. Потому что младшие братья, она берет уже с них пример, и они обучают азам духовной жизни, чтобы потихонечку здесь був не тільки трудовий колектив, але й створювалася дійсно монашеська община. Селяни, як зазначає наш співрозмовник, спочатку з осторогою ставились до чужинців. Але завдяки працездатності та наполегливості в роботі, яку виявляють ченці, задля доброї справи, люди повірили їм. Потихонечку ми тут становимося своїми. Своїми. І було дуже приємно, коли до нас обратилися. Обратились с просьбой. Был такой случай, это несчастный человек, он остался без детей, и зима, и такие морозы были в начале зимы, и не было, чтобы за ним кто-то беспокоился, он больной был. И попросили нас, чтобы местные жители попросили, чтобы мы его приютили. То есть это уже какой-то знак доверия. Конечно, мы его забрали, он сейчас у нас. У него вчера день рождения был, поздравляли его. То мы уже здесь свои. Можно сказать, что мы здесь свои. Мы это ощутили вот сегодня, мы впервые на вашей службе, вот эту благодать, вот это умиротворение, мы это и на себе ощутили, вот, и тягу местного населения к вам. Да, и они просят, чтобы мы сейчас проводили такие евангельские беседы воскресные, чтобы людям рассказывать о вере, рассказывать о Боге, рассказывать о церковной и духовной жизни. Поэтому мы видим в этих осторожных людях, в этих людях, ну, непростых, может, в какой-то степени и замкнутых, но мы в них видим искреннее стремление к Богу и Церкви. И я думаю, что благодаря службе, благодаря молитве, благодаря таинствам церковным эти сердца, безусловно, оттают и наполнятся снова светом и любовью. Духовне життя цієї святої місцевості поступово відроджується. Настоятель Спасо-Преображенського храму отець Серафим разом з ченцями вдихнуло нове життя. І тут, в колишньому приміщенні сільської бібліотеки, відбуваються регулярні богослужіння. Також вже було проведено обряди хрещення та вінчання. Якщо Бог благословить, так ми говоримо, так учить апостол Павел у нас говорить. Если Бог благословит, Бог даст, то мы действительно хотим построить небольшую церквушку деревянную рядышком с каменным разрушенным храмом. Понимая то, что дело реставрации, это очень скрупулезное, очень трудоемкое и дорогостоящее. Мы это все осознаем. А чтобы рядышком был такой деревянный храм, в котором можно молиться, чтобы рядышком звучала молитва, то я думаю, что общими усилиями, с Божьей помощью мы это осилим. Поэтому первое, в чем наше искреннее желание и стремление, это все братья, прежде всего построить храм, место молитвы и соборной службы. И дальнейшее, конечно, это, наверное, братский корпус, где вот тот уже коллектив, который здесь есть, чтобы создать им также достойные условия проживания, чтобы человек после службы, после работы, после послушаний мог прийти в келью, отдохнуть, чтобы это было сухо, чисто. Чтобы, одним словом, это были достойные человеческие условия. Вот такие наши планы и желания. Не только, да, действительно, не только местные представители бизнеса, они готовы в этом участвовать и помогать нам. Здесь можно вспомнить и
Швеца Александра Николаевича, который не безучастен к нашим просьбам и к нашим нуждам. Это и в соседнем селе Шевченко Валерий Александрович, тоже человек доброго сердца. И вот буквально недавно он нам помогал заготовить для нашего хоздвора корма. Вот, мы очень благодарны им за помощь. Но действительно не только местные, но и со стороны Светловодска тоже люди состоятельные, люди, которые находятся в эшелонах власти, они не безучастны, не безразличны. Нам особенно мне слова искренней благодарности, искренней признательности это к Еремину Сергею Александровичу. Самый первый человек, еще как только мы приехали, он побывал здесь и ободрил нас дружескими словами поддержки и теплоты. И вы знаете, в народе говорят, дорога ложка к обеду. То вот, вот именно та ложка к обеду и вовремя она как раз и была. Когда мы приехали, испытывали некоторое смущение и растерянность, потому что понимали, насколько это сложно и, может, в какой-то степени для человеческих сил дело неподъемное. Когда ты встречаешься с такими искренними помощниками, то тебя это вдохновляет и придает силы. То вот особая благодарность, конечно, к нему. И господину Мирошнику тоже. Мы с ним когда встречались, разговаривали. Это человек доброго христианского сердца. Вот. И к председателю райсовета тоже, мы когда обращались, ни одного слова отказа, вот. Только слова вдохновения и желание искренней помощи. Поэтому вы знаете, когда резюмируя все эти события, то ну и не так страшно. Не так страшно, потому что не один. Потому что есть люди, которые смотрят с большой надеждой на это. И эту надежду мы все хотим оправдать. Спасо-Преображенський храм у Таловій Балці – це мовчазний докір з минулого та нагадування про ті трагічні помилки, в яких припустились наші попередники. Господь дає можливість нам виправитись, аби гріх минулого не тяжів над нашим сьогоденням. Наразі голос церковних дзвонів Спасо-Преображенського храму кличе до нашого духовного перетворення. Виявляється, назва наймолодшого бойового визву єдиноборств «Хортен», що за кілька останніх років набув шаленої популярності на наших теренах, походить від назви славнозвісного нашого острова Хортиця, лютих пожильців якого у середні віки жахали зайди з усіх усюд. Може, через це поступ Хортингу Україною такий стрімкий і всеохоплюючий, бо є генетично близьким до арійської ментальності українців, про що красномовно засвідчив день 23 лютого у 5-му ПТУ. Зараз останнім часом у Світловодську тільки чують Хортінг. А що воно таке насправді? Тому ми звернулися до головного хортінгіста міста і околиць. Отже, пане Володимире, розкрийте сам зміст цього нового виду спорту. Ну, Хортинг включає в себе військово-патріотичне виховання молоді. Тобто є три розділи основних. Це двобій, що зараз ми будемо проводити, показовий виступ. Теж приїхали учасники з фідірок, котрі покажуть нам показовий виступ, і форма. По всім цим розділам наші учні можуть отримувати розряди, кандидати в мастера спорту. Чи багато налічує членів гурток Хортингу, чи як у нас? На сьогоднішній день один тільки гурток працює в Світловодську, офіційний, да, який підтримується Міністерством освіти. Це в ПТУ номер 5 міста Світловодськ. Там я, основна база. Да, я працюю викладачем, там, тренером. Вже є якісь здобутки у наших? Да, здобутки є. На останньому чемпіонаті України в Дніпродзержинській ми отримали 3 золотих медалі, 2 серебряних, і вже мої учні, 3 чоловіки, входять в збірну України. Ну, а сьогодні ми є свідками чого? Відбірний турнір до чемпіонату України, який відбудеться у місті Києві 23 березня.
А те, що наші хортингісти не новачки і вже мають вражаючі здобутки, засвідчив своєю присутності голова обласної федерації хортингу Валерій Вєхтєв. Окрім цього, ми попросили Вєхтєва прокоментувати один із боїв. Даний поєдинок проводиться в розділі «Два бой». Він состоїть із двох раундів. Перший раунд – це називається «Честь». В даному раунді спортсмени проявляють ударну техніку. Ударную технику и борцовскую технику. В данном случае вот спортсмен в желтой футболке сделал захват, ну, пока не, который ни к чему пока не приводит. На лопатки ему. Вот туда, да. Это действие пока не привело никакого ни к защите очка. Прижиматься к нему. Прижиматься к нему. Сейчас спортсмен вот его сделал захват. Прижал на лопатки его. И удерживает. Сейчас идет удержание. Если спортсмен удержит его в течение 10 секунд, вот он вот заработал хорошо. Очко. Удержание в течение 10 секунд приводит к зарабатыванию одного очка. Вот, еще продержал 5 секунд, второе очко. Два Андрей, очка заработал упустил, спортсмен. Там надо было на шею удушающую делать. Идет серия ударов, но безрезультативных. Опять идет удержание, но уже выходи, под спортсменом Андрей. В красной футболке. Из стороны в сторону шатай. Поединок с переменным успехом проходит, да? Пока с переменным успехом. Если в течение двух раундов победитель не может быть определен, проводится третий дополнительный раунд. И ничьи будет невозможно? Никогда. Этот раунд закончился. Второй раунд называется «Честь». Первый раунд «Сила», это второй «Честь». В этом раунде спортсмены снимают перчатки боксерские. И поединок проходит с ударами по корпусу, но запрещены удары в голову. Вот, спортсмены приветствуют друг друга, правым кулаком прижимают к сердцу и легкий поклон. Это дань уважения сопернику. Вот, ну, как мы и говорили, второй раунд активно началась борьба. У жорстких і водночас коректних двобоях цього дня обійшлося без травм. 61 учасника, п'ятеро стали переможцями у своїх вагових та вікових категоріях. А ще окремими призами були нагороджені юні козаки з Федірок, підопічні тамтешнього ентузіаста спорту Анатолія Скоренцова. Його хлопці у двобоях поки що участі не брали, а продемонстрували видовищні показові виступи з майстерного володіння прийомами самооборони, шаблями, палицею тощо. Віталія Солунка, Олександр Вигун, ТРК «Веселка». Це кумедне створіння до нашої телерадіокомпанії привела мешканка нашого міста Оля з проханням спільними зусиллями віднайти господаря. Собачка, так тимчасово звуть собачку, загубилася в районі Андрущиного Яру. Чоловік Олі, пожалівши песика, привів додому. Нові господарі дуже прив'язалися до нового співмешканця, але попри все розуміють, що справжнього господаря не замінять. Ну вот, нашли собачку и хотим вернуть владельцу, потому что у нас тоже собачка пропала когда-то, и мы понимаем, как это для хозяина очень сложно, и как он плачет за ним, мне кажется. И, ну вот, хотим вернуть. Даже никаких вознаграждений не надо, никаких. Хорошая, очень добрая, и не кусается, и вот только за кошками бегает, а так, и дружелюбная, очень хорошая собачка. Оля каже, що іноді їй здається, що собачка згадує своїх господарів і сумує, хоча і знаходиться у добрих руках. Нам стало відомо, що порода собаки – цверхшнауцер. Дівчинка – спокійна, лагідна, неагресивна. На шиї був ошейник. Господарю, собачка чекає на тебе. Доки матеріал готувався до ефіру, нам стало відомо, що господарі знайшли собачку. Тож ми від імені господарів і від себе особисто хочемо подякувати небайдужим людям.